Доброго дня! В ефірі на Суспільному інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На ранок 14 квітня у Хмельницькому збільшилась кількість хворих на COVID-19. Про це розповіла Суспільному прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Зараз в Хмельницькій інфекційній лікарні 40 хворих, з них 8 хворих на COVID-19. З 8 хворих на COVID-19, котрі перебувають в інфекційній лікарні, троє – мешканці Хмельницького. Ще 5 хворих мають офіційну підозру на COVID-19, з них двоє з обласного центру. Загалом у Хмельницькій області на сьогодні, 14 квітня, зареєстровано 35 випадків COVID-19, в тому числі і жінка, яка перебуває на контролі у Чернівецькій області. Вчора, 13 квітня, на вечір на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 30 випадків COVID-19. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. В Україні зростає кількість тих, хто одужав від коронавірусу. Так, станом на ранок 14 квітня в Україні зафіксовано 3372 випадка коронавірусної хвороби COVID-19, з яких 119 пацієнтів вже одужали. Також маємо 98 летальних випадків. Про це розповідає прес-служба Центру громадського здоров'я. За добу зафіксовано 270 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. У Хмельницькому розпочали профілактичне експрес-тестування на коронавірусну інфекцію кондукторів громадського транспорту. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, починаючи з 10 квітня, було протестовано 25 зі 132 кондукторів. Далі профілактичне тестування на COVID-19 проходитимуть водії та інші працівники комунальних підприємств, які також працюють. Шістсот продуктових наборів вартістю 230 гривень сьогодні отримують до Великодня самотні малозабезпечені хмельничани. Набори пакували вчора до пізньої вночі в 21-й школі з харчів, які залишилися на час карантину в освітніх закладах обласного центру, розповіла виконуюча обов'язки начальника управління освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай. Списки тих, хто має цього разу отримати продукти, формували керівники 23 первинних управлінь муніципальними компаніями міста. Мікрорайони набори безкоштовно розвозила одна із служб таксі – 18 водіїв, якої зголосилися долучитися до благодійності. До наборів цього разу входять олія, борошно, гречка, цукор, печиво, вишкове масло, томатна паста, півдесятка яєць, зелений горошок або консервована кукурудза. Цього разу до цих продуктів тривало зберігання додали кільце ковбаси та великодню паску від підприємців нашого міста Хмельницького. Про це в наступних випусках новин розповість кореспондентка Суспільного, яка працювала на місці. Вишивані обереги з закодованими іменами створює майстриня із Старої Синяви Лілія Скрипник. Каже, спочатку користувалася абеткою українського дослідника писанок та вишивок Володимира Підгірняка. Тепер деякі символи створює сама. Лілія впевнена, її медальйони з мікровишивкою приносять щастя і оберігають від лихого. Тему продовжує Світлана Поробок. Переведені в геометричні символи букви Лілія Скрипник вкладає в імена та вишиває для медальйонів. Так виглядає на полотні ім'я Ліліної дочки Уляни, а так Аліни. Жінка розповідає, вишиті обереги створює на основі абетки дослідника писанок і вишивок Володимира Підгірняка. Він дослідив на вишивці Прикарпаття, що не просто колись наші прабабусі, бабусі вишивали. Кожний значок щось означає. Ну, колись що? Сонце, небо, землю, воду. Майстриня створює нові символи. Її авторство належить схеми сучасних українських жіночих та чоловічих імен і візерунки удачі, путівника і не тільки. Воно рахується як оберіг. Такого нема ні в кого. Це буде, відповідно, тільки твій оберіг. Як людина вірить, оберігають. Я вишиваю своїм друзям, родичам, і, наприклад, навіть є однакове ім'я, але я, коли шию, я собі думаю тільки про ту людину.
Крім оберегів із закодованими іменами і символами, Лілія Скрипник робить давні українські оздоби – гердани-сирянки. Такі складні різнокольорові візерунки з бісеру майстриня складає за заготовленою схемою. Це називається сітка. Вона є на 3 бусинки і на 5. Насилюєш сюди, верх-вниз йде робота. Зараз майстриня починає виготовляти червоне повітряне намисто, таке як оце. Хоч було більше цих низок, то треба велике робити, десь до 8 метрів. А менші низочки, то тонші, то буде десь 5 метрів отак набирати. Лілія Скрипник розповідає, такі прикраси жінки замовляють їй на свята попередніми роками і до Великодня. Тепер замовлень поменшало, та майстриня працює над створенням нових оздоб. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.